Як ми неодноразово зазначали, дійсно невід'ємна частина фасаду будівлі, дві фігури, що знаходяться понад годинником день та ніч, знаходяться дійсно в жахливому технічному стані. І при розробці научно-проектної документації на реставрацію будівлі Старої Біржі це було враховано. І ці роботи були зазначені в ці роботи, так щоб також були включені роботи з реставрації цих двох скульптур. Однак напередодні Дня міста у нас з'явилася можливість все ж таки провести першочергові протиаварійні роботи на цих скульптурах. Це не остаточне їх поновлення, остаточне буде проведено під час повноцінних масштабних робіт. Але для того, щоб привести їх до необхідного технічного стану, убезпечити всіх гостей нашого міста за рахунок небюджетних коштів, почалися сьогодні роботи, і за сьогодні протягом доби вони будуть зроблені все для того, щоб скульптура була відновлена і була небезпечна для всіх. Це ін'єкційне заповнення спеціальними розчинами тих тріщин, які є на самій скульптурі, відновлення обличчя, приведення її, невеличка помивка і пофарбування в тих містах, де потрібно це зробити для того, щоб забезпечити подальше проникнення вологи до самої статуї. Це по факту консервування для того, щоб в подальшому можна було провести повноцінну реставрацію.